Що ж, і ми бачимо, як зараз ширяться мережею якраз супутникові знімки Авдіївки до та після вторгнення Російської Федерації. Оприлюднили їх в соціальних мережах Донбас Реалії. На перше фото видно місто восени 2021-го і на наступних це якраз 17 лютого, день, коли українські війська вийшли з міста після 4 місяців активного російського наступу. Це називається російський мір в дійстві і усе їхнє найбільше покращення. На жаль, розуміємо, що росіяни спинятися не збираються, і які зараз міста можуть бути, знову ж таки, під атакою, не дай Боже повторити долю Авдіївки, а які вже на собі це все переживають.